Співробітництво між військово-морськими силами України та Латвії давно можна назвати дружнім та продуктивним. Це і спільні навчання, і обмін досвідом. Основною метою зустрічі була підтримка подальшого військового діалогу між військово-морськими силами двох країн, обговорення актуальних питань регіональної безпеки, визначення пріоритетних напрямків двостороннього військового співробітництва. Ми вже опрацьовували деякі питання. Це СІБРІС, це участь офіцерів штабу в наших оперативних штабах щодо розвитку протимінної безпеки, розвитку протипідводної диверсійної оборони. Дуже багато стоїть заходів робочих стосовно спільної роботи в напрямку відродження Військово-морських сил Збройних сил України, надання дорадчої допомоги, а також спільних заходів при навчаннях, тренуваннях. Я впевнений, що протягом оцього візиту будуть вже скориговані всі плани і протягом візиту будуть намічені подальші рубежі, які ми повинні спільно досягнути. Наголос зробили на школі водолазів, яка нещодавно відкрилася в Одесі, та її технічному розвитку. Обговорили і залучення особового складу українських військово-морських сил до підготовки у навчальних закладах ВМС Латвійської Республіки. Для мене це, в першу чергу, велика честь приїхати в Україну. Я скажу, що воєнно-морський флот перший раз приїхав і побачу, що у вас є. І, звісно, до цього часу вже ми багато разів співпрацювали з Україною, допомагали з ким ми могли, або своїм досвідом, те, що ми раніше робили, або навчаннями, тому що іменно, або навіть зараз в Латвії, в нашій водолазній школі вчаться теж воєнні з України. Також в стране в общем, как говорится, ну, есть такой большой подъем и с помощью для Украины после всех событий, которые произошли в Крыме и с этими операциями, которые вам приходится бороться, к нам приезжают ребята на реабилитацию, также были члены или дети из семей, которые пострадали, с этим помогали. Также стараемся эту гуманитарную помощь собрать. З нагоди 101-ї річниці проголошення Латвійської Республіки в Одесі було відкрито барельєф поету та письменнику Андрісу Пумпурсу, автору епосу «Лачплесис». Класичного твору латвійської літератури. Подія яскраво демонструє плідне співробітництво між двома країнами, відродження історичних зв'язків між містами Латвії та Одесою. Дуже цікаво, що Андрейс Пумпурс ніколи не побачив незалежність Латвії. Був царським офіцером, також був учасником російсько-турецької війни, але цей епос дуже допоміг зрозуміти, що ми латиші, і це був таким додатковим імпульсом для створення латвійської нації. Я дуже радий сьогодні присутності усіх гостей і особливо радий присутності начальника штабу військово-морських сил Латвії. І то, що офіцер латвійської армії сьогодні бере участь у відкритті цієї дошки іншого офіцера, може бути іншої армії, але це дуже символічно. Андрійс Пумпурс з 1877 року навчався в Одеському юнкерському училищі на Італійському бульварі. Наразі це штаб повітряного командування «Південь». Автор барельєфу – народний художник України Олександр Токарєв. Підтримка Латвійської Республіки для України є дуже важливою. В першу чергу наші військовослужбовці прагнуть перейняти досвід побудови насправді вільної та цілісної держави. Найпершими спільними кроками можуть стати міжнародні навчання «СІБРИЗ», взяти участь в яких латвійців запросив командувач Військово-морських сил Збройних сил України Ігор Воронченко.